Ну що, дозвольте, я представлю. Костянтин Картузов, директор науково-педагогічної бібліотеки міста Миколаєва, завітав до нашої ранкової студії. Дякуємо вам. Ну що, ми поговоримо про безкоштовний показ європейських стрічок у нас в місті Миколаєві. Перш ніж ми перейдемо до конкретної якоїсь стрічки, яку будемо презентувати найближчим часом, все ж таки про цю акцію, тому що не всі ще про неї знають, що говорити. Отож, європейський показ стрічок в нашому місті. Що це таке? Справа в тому, що це вже вдруге в Україні відбувається фестиваль європейського кіно. Європейські кіномитці зрозуміли, що якщо вони хочуть знімати не тільки таке, знаєте, авторське, не комерційне кіно, а все ж таки комерційне, да, і виводити європейське кіно на світовий рівень. Воно завжди було на світовому рівні, але я маю на увазі популяризувати серед сучасної молоді. Вони повинні нагадати про себе, і за підтримки Європейського Союзу в Україні вже друге проходить фестиваль європейського кіно, на якому демонструють стрічки, які там є сьогоднішні, ну, сучасних європейських режисерів, які там лауреати є там Каннського фестивалю, там лауреати якихось премій. Ці кінострічки ми могли бачити навіть в кінотеатрах, деякі там французькі кінострічки були у нас в травні місяці в загальному такому загальному режимі кінопоказів. І з одного боку це дуже правильно, тому що європейське кіно, воно трошки інше від американського, від там англійського. Ну, тоді не можна запитати, яке ж воно тоді, якщо воно трошки інше, ваша думка. Розумієте, якщо це моя особиста думка, да? Мені здається, що якщо американці творили, вони з самого початку розуміли, що кіно – це бізнес, і творили кіно як продукт, який вони навчились передавати, і ми пам'ятаємо там перші серіали, які вони там демонструвалися в кінотеатрах, і люди ходили туди, там відносили той долар, там чи скільки там центів, і робили Голлівуд, да, і зірок мільйонерами, і продюсерів, то європейське кіно, на мою думку, це було більш мистецтво. Європейські режисери хотіли щось донести, щось сказати, щось показати, а комерційна складова, вона була на другому плані. І тому європейське кіно, там авторське кіно європейське, воно більш таке ставить завдання, знаєте, зробити людство краще, да, чи там показати якусь проблему. Американське кіно, воно ставить завдання розважити, да, і це теж нормально. І сьогодні ми бачимо, що американське кіно, я маю там на увазі там, американське, канадське кіно, воно йде по шляху, воно теж себе шукає, тому що є певні проблеми. І європейське кіно себе шукає, і такі кінопокази, безкоштовні покази в картини, які в принципі можуть бути, да, там, комерційно успішні, вони, як я це бачу, вони ставлять за мету собі привчити глядача, що кіно буває не тільки Голлівуд. Сучасного глядача, тому що наші батьки, я думаю, вони прекрасно розуміють, вони там можуть назвати режисерів європейських на пам'ять чи стрічки, а ось молодь, я думаю, не так добре знає, окрім там того Люка Бессона, да, там з його п'ятим елементом, то так не згадаю. А ми хочемо, щоб перелік зріс, правильно? Тобто показ більше орієнтований на молодь, я правильно розумію? Показ орієнтований на всіх, я думаю, я так. Ми, але знаєш, якщо це вже вдруге, от статистика трішечки, да? Я не знаю статистику по Україні, але ось по Миколаєву я знаю, що декілька у нас проходило акцій з публічним просто кінопоказом, так. Були питання легальності, так? Коли ми беремо там умовно фільм «Касабланка» там 45-го року, да, там пройшло 75 років, його можна демонструвати. Коли ми беремо якісь голлівудські стрічки, я розумію, що люди можуть не ставити собі за мету, да, там якісь заробляння грошей там, але це є певне порушення, ну, легальної чистоти. Компанія Red House Club, вони в підтримці Європейського Союзу, вони отримали право на некомерційний показ стрічок, і за умовами нашої співпраці ми там не маємо права передавати. Як ви почали співпрацювати? Я знаю, що могли долучатися будь-хто хоче, мали залишити заявку на сайті. Наукова бібліотека, ви як директор, як почалася ваша співпраця? В принципі, подібна співпраця почалася з київськими бібліотеками, і вони порадили, що вони цим займаються вже другий рік і ділилися досвідом. Ми залишили заявку, в принципі, в нас пристосоване приміщення, ми отримали відповідь, ну, там певні умови, які ми повинні виконати. І я отримав навіть задоволення, спілкування. Там за деякий момент ми отримали там ці фільми для показу. Там єдина умова перед початком сеансу йде там 2 хвилини ролик про Європу, да, європейські цінності
Європейську комісію, потім йде кінопоказ. Uh-huh. Під час кінопоказу ми не маємо права щось передавати. Там їжу, напої. Це єдина умова показу. Да, по-європейськи. В принципі, будь-який клуб, будь-яка така, знаєте, публічна установа, там, яка має можливість демонструвати кіно, може долучитися до цієї акції. І, в принципі, це нормально. Просто бібліотеки сьогодні змінюються, вони шукають нові формати взаємодії з користувачами. Такі кінопоказ, я думаю, кінопоказ європейського кіно, безкоштовний, який ставить за мету популяризувати європейську культуру, ну я думаю, що це десь наш профіль. Там ваш профіль. Сьогодні буде показ. Розкажіть, проанонсуйте, будь ласка. І поперед цим, я знаю, що останній 30 вересня буде, правильно? І акція завершується, чи ні? Акція почалась 12 липня в Україні, завершується 30 вересня. У нас останній кінопоказ буде 26-го. В принципі, можливо, десь ще хтось є, які партнери в Миколаєві, які будуть показувати до 30-го. Справа в тому, що ми мали там багато фільмів, ми мали можливість обрати. В принципі, ми ще не знаємо, як буде відклик від громадськості. Якщо це буде успішно, якщо люди будуть приходити, і якщо, я думаю, ця акція продовжиться, на наступний рік, можливо, ми більше фільмів. Це просто перерва. Ми не говоримо, що це фініш, це просто перерва. Я так зрозуміла, що вам дають список фільмів, ви вибирали. Так, ми вибирали, так, знаєте. Критерії. Ми вибирали драму, хотіли трилер, ну і хотіли щось таке психологічне. Сьогодні у нас буде трилер «Дівчина в тумані» з Жаном Рено. Це екранізація італійського бестселеру. В принципі, 24 вересня, 18:00, науково-педагогічна бібліотека, Адмиральська, 31. Хто хоче подивитися, ну, Жан Рено всі пам'ятають, так? Безумовно, так. Ось, 26-го вересня, 18:00, ми будемо дивитися трагікомедію «До побачення там на горі». Це п'ятиразовий лауреат премії «Сезар». В принципі, я хотів трилери, я хотів, щоб, знаєте, щоб це було цікаво хлопцям, я хотів якусь комедію, щоб це було цікаво дівчатам. Було приємно на перший показ, який відбувся 20 вересня. Ну, у нас, я не знаю, от нам прийшло 8 людей. Це багато чи мало? Я не знаю, буде статистика. Я сподіваюся, сьогодні буде більше. Ми можемо порівнювати, правильно, від сьогоднішнього дня? Скільки людей? Я думаю, що якщо буде приходити там 8, 10, 15, 20 людей, це нормально для Миколаєва, тому що це люди ввечері приходять, да? І дивитися кіно, вони завантажують десь на торрентах, да? Вони його десь там вишукують, да? І я сподіваюся, що люди почнуть займатися один з одним і спілкуватися. Я був на акції «Спаський трамвай», яку робила, да? Сквірська. Це супер. Є молодь, яку я не бачив, да, яка щось пише, яка щось робить. Вони збираються в обсерваторії ввечері на травці посидіти, почитати один одному вірші. Це прекрасно. Але ця аудиторія не буває на інших заходах, да, тому що там, можливо, абсолютно, не знаю. І Миколаїв – це дуже культурне місце. Я не знаю, що там, я знаю, що пишуть там, не завжди про Миколаїв щось позитивне, а насправді це чудове місце з чудовими творчими людьми, які… З молоді чудовою, так? З чудовим, якій треба тільки дати якийсь певний майданчик, і вона все зробить. І ми ставимо собі таку за мету цю молодь десь скомунікувати, познайомити, сказати, що ми можемо. Знаєте, у нас там замалювали фарбою стіну, да, сказали, що це громадський хромакей. Я не думаю, що воно буде працювати як хромакей, тому що там повинно певне освітлення бути, да, там ще якісь моменти. Але, в принципі, можливо зробити отакі хромакей десь в приміщенні адаптованому, да, щоб молодь могла приходити і знімати, можливо, своє європейське кіно. Хід ваших думок доволі непоганий. Для цього може бути бібліотека, правильно? Бібліотека, я думаю, це як один з майданчиків. І бібліотеки сьогодні, в принципі, готові змінюватись, готові йти за користувачем. У нас специфічна наукова бібліотека. Ми не ставимо собі за завдання там робити якісь такі акції, там, знаєте, коли там бібліотеки їжу готують чи ще щось роблять. Я вважаю, що це все ж таки вже не формат. А ось саме європейське кіно, європейська культура, якісь нові знайомства, якісь отакі акції, це те, чим ми повинні займатися, як на моє бачення. Це вдається. Дякую, що займаєтесь. До речі, про кількість людей. Ви кажете, що 9. Я свого часу мешкала в Києві, теж був такий показ, там було 3 людини. 3 чи 4, якщо не помиляюсь. Тому 9 – це класно для Миколаєва. Я вам щиро дякую. Сьогодні о 18:00. Адміральська, 31.
Приходьте, будь ласка, Костянтин Картузов чекає вас, директор науково-педагогічної бібліотеки міста Миколаєва. Кіно буде круте. Ну, я просто знаю, я досліджувала його, «Дівчина в тумані». Дякую вам.